Сьогодні третій день після інавгурації новообраного президента. Настала нова політична реальність. Шокуюча. Вся влада залишилась у президента. Неприємний запах 2010 року, коли Янукович неконституційно формував коаліцію і гвалтував Конституцію. А тепер по пунктах. Перше. Підписано указ про розпуск Верховної Ради восьмого скликання. Парламент перетворено у кульгаву качку. Законодавчий орган виштовхнуто у режим виборчого процесу. Друге. Під питанням стабільна робота Кабінету міністрів. Після заявленої в інавгураційній промові вимоги про відставки уряду відповідну заяву написав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Таким чином, вища законодавча і вища виконавча влада з ініціативи новообраного президента сьогодні перебувають у підвищеному стані. Дестабілізація роботи найвищих органів виконавчої і законодавчої влади означає, що станом на сьогодні всю відповідальність за ситуацію в Україні несе єдина посадова особа – президент України. Таким є третій пункт. Президент Зеленський, розпустивши парламент і дестабілізувавши кабінет міністрів, одноосібно взяв відповідальність за всі рішення влади. Четверте. Вчора президент припустився помилки. Настільки великий, що це більше, ніж помилка. Новий президент порушив Конституцію, на якій за добу до того приймав присягу тут, на трибуні Верховної Ради. У перший день на Банковій пан Зеленський підписав указ про розпуск парламенту, не маючи конституційних підстав. Трагічніший факт для початку нової політичної історії України. Починати з порушення Конституції шлях у трясовину, на дні якої покоїться багато колись багатообіцяючих політичних кар'єр. Нагадаю, 17 травня фракція «Народний фронт» вийшла зі складу коаліції, внаслідок чого за Конституцією парламент отримав 30 днів на формування нової більшості. Окремо наголошую, ані до 17 травня, ані тим більше після 17 травня у президента не було жодних підстав законних видавати указ про розпуск парламенту. Вихід «Народного фронту» з коаліції – така була наша політична пропозиція президенту запропонувати спільний порядок денний. Свій план фракція «Народного фронту» запропонувала і озвучила. Водночас це був крок, який максимально високо піднімав правову заборону на розпуск Верховної Ради. Проте президент пішов шляхом тотальної конфронтації з Конституцією, парламентом і урядом. Абсолютно не пояснює логіка президента, який спочатку підписує антиконституційний указ про розпуск парламенту, а сьогодні просить парламент прийти і проголосувати.